Справа в тому, що Береза виклав фотографії, скріни з Times, там, з Time, вибачте. Time визнав Зеленського людиною року, взяв його на обкладинку і прибіг, значить, не прибіг, Береза виклав цю обкладинку і порівняв, що так само на цю обкладинку потрапляли Гітлер. Та я бачу, так само, що жахливо. Цю обкладинку потрапляли... Аятолла Хомейні. Так, Хомейні, що так само на цю обкладинку потрапляв Сталін, і найголовніше, що на цю обкладинку потрапляв Путін. От, і що от так от він порівнював. І ви здивуєтесь, але ввечері в шоу Скабєєвої зробили те ж саме. Oh my fucking God. Вони просто порівняли Зеленського і Гітлера, вони порівняли Зеленського і Хомейні. Ну, тобто, такі, типу, от бачите, це нацист, ви думаєте, це людина року. Тобто, Береза, який веде свої соціальні мережі російською мовою, і вони мають назву російську, і російські пропагандистські канали, вони, по суті, працюють в одній канві. Тобто вони використовують одні ті інструменти. І я звернув увагу на пост свого товариша Віктора, який довгий час мешкає в Європі, який дуже-дуже помітив, ну, не помітив, він дуже правильно написав, що все, що потрібно знати про пропаганду, це про пропаганду російську, про пропаганду Берези та всю іншу. Значить, проігнорували той факт, що Сталін отримував, що Гітлер отримував цей титул в 38-му році. Так. Що Сталін отримував цей титул в 39-му і 42-му, що Хрущов в 57-му, Андропов в 83-му, але це все не цікаво, чесно кажучи, коли вони отримували. Та от по-іншому. Чомусь Береза і Скабєєва і Береза. Береза і Скабєєва. А вони їх же ж ну, ви ж порозумієте, вони ж знайомі. Ви знаєте про це? Вони не лише знайомі. Я бачив. Так. Береза зі Скабєєвою колись навіть робили вигляд, що вони посварились. Угу. Хоча зараз у мене великі сумніви стосовно того, що вони посварились. Бо працюють вони по одним там і тим самим темнікам. Ну, я знаю, що Береза, він же ж дуже плотно спілкувався з російською пропагандисткою, яку депортували з України, з Марією Столяровою. Так, так, так. І коли я його в цьому викрив, він дуже просив не публікувати ці матеріали. Але я публікував, і там ціла купа, до речі, політиків, медійників в цьому була зашкварена. От. Але ну, в нашому ж суспільстві, знаєте, тут я зараз мушу сказати як активіст. Не працює інститут репутації. Ніфіга собі. Не працює інститут репутації. Так от, ані Скабєєва, ані Береза в той самий день, коли вони в один день це робили, вони не порівняли, наприклад, Зеленського з Черчиллем, який був з Рузвельтом, ага, з Єлизаветою ІІ, з Деголем, з Кінгом, Мартіном Лютером. Ага. Так? Я от собі з Ден Сяопін. Папа Йоан, Павел ІІ там, та всі інші. Тобто тут порівнювати не треба. Потрібно видрати з контексту Гітлера, Путіна, Хомейні і бігати з цим. Ну, як... знаєте, ну це ж пред'ява на рівні, знаєте, вибачте, ну, сам Береза. Пісюн був у Чингісхана, у Тарквімади, у Гітлера, у згаданого вище, у Ейхмана, у Менгеля і у Зеленського. Ну, я не розумію, до чого тут Тарквімада, тут, чесно кажучи. Ну, як вам сказати, ну, доволі контроверсійний персонаж. От. Менше з тим, так. Так от. Клас, ви бачите, як класно, Мальва Ковбасенко. Береста, а не береза. Береста, да, клас. Да. Берестяна грамота. Да. Так клас. От, я до того, що, ну, от, ми ж, дивіться, ми ж не називаємо Березу російським зрадником лише тому, що він зустрічається з Кіпєловим і живе з ним. Угу. Правильно? Да, от, да. А от тут от. Ну, просто він, просто ви не розумієте, просто... Береза, он один из тех, кто просто любит жизнь. Угу. И летящий ангел. Да, и глядящий. И смотрящий, да. Смотрячи за Фейсбуком від партії Петра Порошенка Борислав Береза. А може просто Борислав Береза назвати себе Руська Береза? Руська Береза, так. Навіщо Береза висок?
«Русская береза». Угу.